Українські території в обмін на членство в НАТО є неприйнятним рішенням. Про це заявив речник МЗС Олег Ніколенко. За його словами, формування наративу про можливість відмови нашої країни від частини своїх територій лишень грає на руку Росії. І він зауважив, що задля євроатлантичної безпеки варто обговорювати шляхи пришвидшення перемоги України і набуття нею повноправного членства в НАТО.